Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні мій гість – Том Сода, співак, автор пісень, продюсер. Вітаю. Привіт. Рада тебе бачити. Дозай. Глядачі не знають, що ми багато років з тобою знайомі. І ти дуже багато змінювався протягом цього часу. Але, можливо, хтось не знає. І я пропоную комусь познайомитись, а комусь нагадати, хто ж такий Том Сода. Том Сода – сценічний псевдонім співака Артема Карпенка. Хист до музики майбутнього артиста проявився змалку. Під під'їздом свого будинку організовував концерти. Згодом співав у шкільному хорі. Батьки наполягали, аби хлопець займався танцями. Водночас діду з бабусею навчила Артема українських пісень. Важливу роль у формуванні Тома Сода як співака відіграла творчість Тіни Кароль. Том Сода не лише співак, учасник різних талант-шоу. Він композитор і ще має багато талантів, про які ми дізнаємося у відвертій розмові з ним. Почервонів. Та чому? Ні, не почервонів. Це не... Ну, відчувається, зараз прийде кров в обличчя. Ну, слухай, ти творча людина, і мені здається, що твій шлях був доволі цікавим. Тому що багато фактів, які я знаю про тебе, ми в анкеті не вказували. Ти такий ще був розбишака добрий. Да. Я пропоную тобі пройти короткий бліц, а потім перейдемо до основного інтерв'ю. Давай. Чи любиш ти авантюри, і яка найбільша авантюра в твоєму житті була? Люблю. Пам'ятаєш якусь авантюру свого життя, яка тобі запам'яталася? Так, да, я переїхав в Київ і кинув навчання на 5-му курсі. А ми про це ще поговоримо. Добре. Улюблена пісня з власного репертуару? Тільки не кажи, що всі. Зараз мені подобається «Ти особлива», особлива пісня. Добре. На якій сцені світу ти б хотів би виступити? О, Боже мій. Ну, напевне, знаєш де, зараз відкрився в Лас-Вегасі оцей, ця куля. Я як побачив, мені просто хочеться вийти і усвідомити, що це можливо, що це реальність. Знаєш, це тому що здійсниться. Зараз це настільки віддалено, просто стати частинкою чогось такого великого. Добре, а про олімпійські не мріяв? Ти знаєш, ні. Добре. Чого вчать, на твою думку, музичні телепроекти? Бо ти приймав участь в телепроектах. Так, вони для мене особисто, це бліц, вчать витривалості. Добре. Кому ти пишеш пісні найчастіше? Присвята чи? Так. Собі. Добре. Тіна Кароль досі тебе надихає? Ну, звісно. Добре, а що ти цінуєш в людях? Чесність. Чесність, добре. Ти любиш дарувати подарунки чи все-таки отримувати? Дарувати. Дарувати. І найромантичніший момент у твоєму житті? Тут можеш не коротко розповісти. О, Боже, їх стільки було? Господи, і вони всі Можливо, такі романтичні. Перший якийсь юнацький свій досвід, пам'ятаєш? Ну... В мене просто були такі довготривалі стосунки чудові, і вони, ну, це перше кохання, і воно таке, знаєш, студентство, оці проведження додому і так далі. Це милота, я б милота, сказала. Да. І для мене це, я в це хочу повертатися, про це я навіть пісню написав «Не покохати», от, і випустив її для того, щоб, знаєш, трошки себе камбекнути в цей період. Ну, найромантичніший... згадав, в мене зі сходинок штовхнула дівчинка на ім'я Яна, яку я хотів поцілувати. Це було 10 років у 5. О, як це далеко, добре. Тепер повернемося до твоєї авантюри. Ти приїхав в Київ, кинувши коледж на 5-му курсі бакалавра, реально переїхав і кинув. Навіщо ти це зробив? Що було поштовхом? Чому? Ну, це було після того, як я взяв участь у талант-шоу певних, так, і я побачив перспективи, я зрозумів, що я роблю, ну, я рухаюсь не в тому напрямку, не в тому таймлайні. Якщо я залишуся тут і зараз, то, ну,
кожна, тоді для мене здавалося, що кожна година, кожна хвилина руху не туди, вона дуже впливає на моє майбутнє. Тобто для тебе довчитися не було аргументом? Ні. По-перше, я розірвав стосунки з усіма, з усім викладацьким складом мого навчального закладу. Я просто, ну, типу... Це як було? За хлопнув двері і пішов? Ну, там... Розумієш, це було як навзаєм. Тобто і з цієї сторони були такі несприйняття, тому що я творча людина, а я вчився на економіста, я вчився на аудитора, і мені дійсно було цікаво навчатися. Але через те, що все ж таки я вів якусь публічну таку діяльність і брав участь у талант-шоу, це сприймалося не завжди похвально це було, тому що доводилося пропускати пари деякі. От, боже, аж навіть заговорююсь, я як згадаю це. От, і ти повертаєшся на пари, ти ніби вивчив, а все одно до тебе ставлення не те. Ну, я думаю, що багато мене хто зрозуміє із творчих людей, які вчаться у школі або в навчальному закладі, тому що творчість, вона потребує дуже багато часу, і ти все ж таки, для тебе навчання відходить на другий план. От і воно й відійшло на взагалі 30-й план, і я вирішив, що треба вже працювати в творчому напрямку. Ти взагалі думав колись про те, чи шкодував, можливо, про те, що ти кинув навчання? І що в контексті цього навчив тебе Київ? Взагалі не шкодую. Я шкодую лише про те, що я не зробив це раніше. Тобто мені не треба було йти на бакалаврат, і от я там отримав молодшого спеціаліста. Можна вже було їхати і, наприклад, отримувати освіту профільну, ту, яка мені подобається, поступити на платний там, да, якийсь факультет, не на безплатний, тому що в мене немає там музичної освіти, яка б мені надала можливість отримати державну програму фінансування, то я міг би це зробити раніше. І от такі є думки. Але знову ж таки, я там, де я є, я ціную цей досвід, і мені дуже допомагає моя освіта економічна в сучасності, тому що продюсування, воно потребує структурного мислення і розкладання все по поличках. Я думаю, ти сама знаєш, бачиш, що це таке. Бачиш, все одно недаремно. Недаремно. Я дуже ціную це. І мені, знаєш, бухгалтерію я можу вести сам. Я на початку своєї творчості всю бухгалтерію вів сам, і потім, якщо я там займаюся іншим видом діяльності, це мені допомагає. Вести документацію, спілкування з контрагентами. Тобто це дуже-дуже потужна база, яку я отримав. І я вважаю, що навіть в культурних вузах має викладатися економічна складова для артистів. Тому що має бути економічна грамотність, артист має розуміти те, що є творчість, а є бізнес. І тоді... Але ж не всі артисти так думають. Інколи артисти обходяться без цього, в них є команда і люди для цього. Але для того, щоб відібрати ту команду і розуміти, яка їх компетентність, це треба розуміти. І треба знати, чим виміряти успіх цієї команди, якими критеріями. Якщо ти не будеш цього знати, тебе будуть чекати драми. От. А так, для того, щоб твій шлях був менш драматичним і більш конструктивним, краще це вивчити і зрозуміти, як рухатися і на що опиратися в своїй творчості. Зараз в медіа такий новий скандал виявився з всім, ну, з Віталієм Козловським і з Ігорем Кондратюком. Знову? Мені здається, що це, да, там нова хвиля. Мені здається, що це якраз той приклад. Про те, що ти зараз говориш. Мені так здається. Можливо, я в чомусь помиляюся. Я не в курсі цього, але знову ж таки, ми часто обговорюємо такі часто скандали в нашому шоу-бізнесі на схожій тематиці, так, і з Вельбоєм є схоже щось відбувається. І ми дійшли думки, що молоді артисти, вони приймають рішення дуже імпульсивно, і вони погоджуються на ті умови, на які вони не... Читаючи контракт? Тут не в контракті справа. Просто це дуже недальнозорка стратегія. Тобто ти береш на себе дуже багато, а потім не вивозиш. І потім, коли ти не вивозиш, ти вже не маєш права це сказати про це, розумієш? А коли ти розумієш... Маєш право, але будеш мати проблеми. Так. А коли в тебе є чітке розуміння, що я маю ось такий ресурс, і він тільки має отакий об'єм, і ти можеш про це одразу сказати, прописати це і так далі. І це тобі буде на користь. Добре, тепер поговоримо про твій альбом під Давай. Назвою «Особливий». Да.
Я прочитала, що це мультижанровий альбом, декілька пісень послухала. Розказуй, тому що ти в творчості достатньо давно. Це такий перший альбом, та ще й мультижанровий. Що там, як там, розповідай. Його ми започаткували. Я не знав, що це буде альбом. Я вирішив зробити експеримент. Мене багато хто відмовляв його робити. Мені дуже подобається пісня «Черемшина». Це саме та пісня, яку ми в родині. Ну, це типу культура нашої родини. От ми збираємося і давайте заспіваємо за чарочкою. От і я вирішив зробити такий реверанс в сторону своєї родини. Ну, порадувати своїх батьків і зробити кавер. От я його записав і опублікував себе в інстаграмі на День Незалежності. Ну так я його опублікував. А в мене просто у батька в 19-х числах серпня день народження, і воно там дуже близенько, і я його таким чином привітав. От і вона так і залишилася на моїй сторінці. Я почитав відгуки, дуже всім сподобалось. Багато, звісно, було таких неоднозначних коментарів в плані того, що як це так, це ж така пісня, що ви з нею так зробили? Завжди буває. Да. От і я до цього так і віднісся. І потім я пережив це, я подивився зі сторони, як це може бути, і, в принципі, усвідомив, що мені подобається робити саме це. І рухатися саме в цьому напрямку. Я завжди був такий романтичний, ліричний, ну трошечки танцювальний, якщо це така якась сальса або бачата, тому що танцювальне минуле є. Але мені все одно подобаються ці романтичні тематика, там якісь побачення і так далі, оспівувати це, тому що ну така моя душа. Я вирішив зробити і присвятити цьому альбом. І мені здається, що це ну на часі, тому що людям хочеться тепла, любові. Дуже багато страшних речей з нами відбувається щодня. І треба якась ковдрочка, в яку можна загорнутися і поринути в спогади, в якусь ностальгію, заглибитися в минуле, в студентство теж саме, пригадати перше кохання. І тому мультижанровий альбом. А чому мультижанровий? Тому що кожна пісня – це окремий жанр, окремий напрямок, окремий настрій. І так і утворилася ця утворився цей букет із квітів, пісень, які я подарував своїм слухачам. Ти на одну з пісень «Не покохати» зняв кліп. Про що вона для тебе і що ти хотів розповісти слухачу в ній? Яка головна ідея? От я, власне, також трошечки тобі про це сказав, що мені хотілося поринути в ностальгію, в спогади самому. Знаєш, себе занурити в цей стан, коли в тебе є якийсь трепет в душі. Але протиріччя – не покохати. А в тому і справа, що ми не змогли не покохати. Тобто тут такий складний оберт, от, і він говорить про те, що все ж таки ми це зуміли, ми це змогли. І там в кліпі про розставання, але і про те, що попри втрату там близької людини, ти розумієш, що ти зміг відчути в собі це почуття, до якого не кожна людина здатна дійти протягом життя. Не всі люди, їм вдається покохати когось, розумієш? Деякі люди страждають через те, що вони не можуть знайти своє кохання. От. А коли ти зміг це зробити, мені здається, що це кейс. І це свідчить про твою емоційну зрілість. Ну, як не крути. Але мені хотілося занурити себе, от це почуття ще емоційної незрілості, коли ти ще вчишся, коли ти там кидаєшся, не знаю, якимись речами, коли ви сваритесь, потім обіймаєтесь, потім у вас якісь палки примирення, ну, щось таке. От, да. Знаєш, про що я хочу запитати? Зараз ми всі, хтось добровільно, хтось недобровільно, стали волонтерами, тому що зараз триває війна. Як ти думаєш, чому ми такі, українці, ми завжди всім допомагаємо. Як у тебе, як ти відгукуєшся, коли в тебе люди просять про допомогу? І це не лише про творчість, це взагалі про життя. Я думаю, тому що все ж таки ми багато через що пройшли, ну, навіть з моменту незалежності у сучасній Україні, так? І ці речі нас навчили об'єднуватися в критичні моменти. Ну, згадай Майдан,
коли люди приносили на Майдан їжу і готували там. Тобто ти думаєш, що це в нас генетично закладено від? Не генетично. Я думаю, що це оцей, знаєш, досвід, національний досвід. Не кожна нація проходить через те, що ми проходимо. І цим ми унікальні. І це робить нас тими, хто ми є. І це надає нам ось такого кредиту, знову ж таки, емоційного і свідомого, на що не здатні інші народи. Тому що, чому зараз всі дивуються, що у нас відбувається? Так? Тому що вони... Дивуються тому, що ми... Тримаємось. Вони не тільки цьому думають, що ми перемагаємо, що ми, у нас контрнаступ, що у нас люди можуть жартувати і тут переживати горе, а потім жартувати одразу ж на наступний день з якихось своїх факапів або іронічно висловлюватися стосовно корупції. Розумієш, це нам, наш досвід, він є наша зброя. І це робить нас унікальними. Я гадаю, що я впевнений, що навіть взяти ті ж Штати Сполучені, які дуже такі гедоністичні, так? І вони просто навіть не могли уявити, що можливо таке. Ну і багато які народи не можуть зрозуміти, усвідомити, що нас... як це все сталося. Да. А нас це виділяє, і це наша зброя. Як часто ти допомагаєш людям? Ну, у мене є такий, через маму, у мами комплекс місії. От вона хоче всім допомогти, всім зарадити. Я кажу, мама, ти і так, в тебе інвалідність. Ну що ж ти собі допоможи, так? Ти про себе подбай, а ти от біжиш там і допомагаєш там сусідям. Ну, там є у нас проблеми в під'їзді. От, сказати, що я часто допомагаю, я зараз більше зосереджений на допомозі своїй родині, тому що вона велика. В мене брат військовий, і також родичі. Ну, багато хто на війні, так? Mm-hmm. І я сам збираю ці кошти там на амуніцію і так далі. Я не роблю збори для своїх близьких. Mm-hmm. Але якщо звертаються до мене військові, от звернулася 5-та штурмова бригада окрема, і кажуть, нам треба допомогти висвітлити, що ми є, що ми воюємо і що ми потребуємо. Це теж важливо. Так, і от тут я допомагаю, організовую збори і потроху збираю. Якось так. Але коли от ми в Києві були закриті, ізольовані, скажімо так, то, звісно, доводилося допомагати стареньким дідусям, бабусям, які тут залишилися, тому що багато хто поїхав. Ну, взагалі, всі поїхали, будемо відверті. Залишилися тільки пенсіонери загалом, яких не було можливості виїхати. От, мало хто залишився, пусте було місто. І ми допомагали там купувати їжу їм. У нас взагалі, мій сусід, він там у нас сусідка залишилася, вона паралізована, і треба було її там перевертати доглядати. І так далі, да, доглядати. Тому треба було, ми були вимушені це робити. А зараз це більше про родину. Так, зрозуміла. І про... Мені здається, що це запитання тебе розсмішить, але я запитаю, про що це? Я знаю історію, як ти колись один цілий день сидів над мискою борщу. Це інсайти. Да. Я, знаєш, в контексті, що я хочу запитати, про що це? Про те, що ти впертий, про те, що... Про що? Ну, це про витривалість. Я не можу згадати, хто це зробив зі мною, але я пам'ятаю чітко, що всі діти гуляли на дворі, а мені сказали, що поки ти не доїси, ти зі стола не встанеш. От я і не доїв, і зі столу не встав. Ти й досі такий впертий, наполегливий? Це не впертість, це про те, що я не можу це зробити. Ну не можу я його доїсти, не хочу, не влазить. От. Чого я буду його доїдати? І я сидів і дивився в віконечко, як там граються діти. От, вони мені там махали. Але ти сидів, ти не встав і не пішов. Тут, знаєш, прям глобально. Так його ще підігрівали два рази для мене. Добре, я зрозумів. Ковиряв. Просто в тебе стільки таких історій цікавих, я думаю, що можна книжки писати. Да. Я пропоную перейти до твоїх соцмереж, і я взяла три постики, про які би хотіла поговорити. Давай. Давай дивимось перший.
Ти підписав цей пост «Особливі мюзік-мейкери». Розповідай, що за особливі мюзік-мейкери? Віталій Попович стоїть від мене, ну, по моїй руці так справа. Так. Це людина, з якою от я познайомився, щойно переїхавши в Київ. Угу. Ось, тобто це було вже близько 10, може 12 років тому. І ми почали розвиватися разом. Угу. І робити разом музику, ще там в квартирі, знаєш. От як я вдало фото підібрала. А другий хто? Женя – це колега Віталія, це його одногрупник. І мені дуже подобалось, як вони експериментують, працюючи над музичним матеріалом. Він тоді робив такі сміливі експерименти, які зараз тільки починають робити. Оцей фолк в сучасній, угу, обробці. Вони записали в хор якусь пісню народну, і він це обробив тоді так сміливо в клубній такій стилістиці, в електронній, знаєш, як Тієсто, діджеї. А тобто вони, по суті, тебе і надихають, не просто колеги так чи допомогли? Ну, звісно. І для мене вони особливі, тому що ми вже багато років співпрацюємо. Знаєш, на цю співпрацю нічого, ніякі кризи, ніякі негаразди не вплинули. Ми як почали разом, так і продовжуємо. І це рух тільки вперед. І ми за місяць разом зробили цей музичний матеріал. Ну, там, за півтора. Черемшина була готова раніше. А так, всі пісні ми записали їх буквально за дуже стислий період. І ми спрацювалися, ми виробили той алгоритм, в якому ми зможемо в стислі терміни зробити щось дуже якісне. І, звісно, вони особливі. Цікаво. Добре, тепер давай перейдемо до більш... Не такого більш серйозного посту. Ну, давай. Чому капітошка? Це асоціація якісь з мультфільмом? Чи чого? Ти так підписав. Ну, я не знаю, як іще охарактеризувати цей стан. Ми виїхали з колегами, ми взагалі не відпочиваємо, мені здається, тому що немає часу на це. І тут ми нарешті виїхали відпочити, і я відпустив себе і міг дурачитися, поводитися. Артемка 30 років, капітошка. Капітошка, да. Ну, це було, от, знаєш, це описало мій стан просто. І фото характеризує. Капітошка – це просто хештег. Це ніяких асоціацій з мультфільмом. Ага. Просто дурістика, я це називаю. Ну, це зачепило. В підписі я одразу звернула на це увагу. Добре, і тепер уже третій пост. Ти вже почав розповідати про кавер на пісню «Смерека». Угу, да? Да, було таке, я згадав. Ти бачиш, хто там? Фото в стилі «Я бачу». Людина, яка стоїть по центру взагалі, зачіска, окуляри. Це... Наскільки давно зроблено це фото? Да, це ще кастинг на X-Factor, на другий сезон. І ми там зустріли зірку, яку знають кругом, і в Україні поза її межами. От, для нас це було таке just for fun. Мацевко, давайте сфоткаємося. Вже потім ми дізналися, що це хітмейкер, і він переспівав цю пісню. Так. От, і вона дуже вплинула на... Це виконання дуже вплинуло на сприйняття цієї пісні. От, я не можу охарактеризувати. Як вплинула, кожен для себе сам вирішує. Але, ну, для мене є певні асоціації, і я вирішив нагадати людям про те, що це було в нашій культурі, це явище, і що я хочу зробити щось, ну, мені здається, в іншому ключі з цією піснею. Добре, я, знаєш, в контексті того, що ти дуже давно в шоу-бізнесі, вже пройшло багато років, і ти спостерігаєш, які відбуваються зміни в шоу-бізнесі. Наскільки, на твою думку, трансформувався шоу-бізнес, особливо за останні декілька років, коли триває війна, з твого боку? Я для себе... Я був дуже консервативним. Знаєш, мені було дуже складно слухати щось нове. Ну, був такий період в житті, можливо, це якась депресивність і так далі. Але з часом, особливо зараз, я відкриваю для себе, я думаю, багато хто для себе відкриває себе.
в першу чергу, так? І через ці відкриття ми маємо можливість спостерігати якісь неймовірні речі і якісь метаморфози тих людей, від яких ти цього не очікував. Для мене зараз відкриття – це мама Ріка, наприклад, тому що я згадую… Хоча вона давно в шоу-бізнесі. Так, але яку метаморфозу вона пройшла, як вона розкрилася зараз, яка там душа, яка глибина. І я ось їхав на запис, так, на ефір, і слухав пісню «Як так і мама Ріка лелеки». І я згадував дитинство в селі, і всі оці, як ти біжиш по траві, як ти бачиш, як лелека сідає на дах. Надихає тебе музика. І це, звісно. І я дуже радий тому, що нарешті музика стала про щось дуже близьке кожному з нас. Тому що, ну, згадай, пісні були у нас такі «Любовна любов», ну, все. І, ну, це було популярно, так? А зараз це про якісь такі речі, які роблять з нас людей. Так? Згодна. І це не може не радувати. І я щоразу, навіть якщо це пісня про любов, це може розкривати з такої сторони це явище, що тобі ти не очікував і описувати. Тобто люди, вони перестали думати про те, як це буде сприйматися і хотіти сподобатися. І показувати тільки своє внутрішнє. Так, вони оголилися і вони просто стали говорити те, що вони хочуть сказати. Тому що життя, вони, напевно, от я по собі можу сказати, що я усвідомив, що життя, воно має тривалість. І воно, ця тривалість, вона визначена. І от наскільки я наповню цю тривалість, от стільки в мене і вийде. Тому я зараз дуже вибірково ставлюся до того, що я кажу, до того, що я роблю. Я виважую кожен свій крок для того, щоб він не був помилкою. А тепер давай поговоримо про людей з твого життя. Я покажу так само тобі три фото, а ти скажеш, що ця людина у твоєму, що значить ця людина для тебе особисто. Добре. Перше фото. Саня Димов. Ну, це світло і мотивація. Ви товаришуєте? Звісно. Просто для мене Саня – це приклад трудостійкості якоїсь, впертості і цілеспрямованості. Ну, типу, це людина, яка досягає свої мети і, ну, надихає цим. Особливо тим, що для мене це було просто щось неймовірне. Саня пішов працювати на Нову пошту. Він просто показав людям, що можна працювати будь-де, будь-який час. І тут я, знаєш, і це теж така метаморфоза і усвідомлення того, що, ну, ти співаєш або ти діджей, а тут ти не працюєш на Новій пошті, і це не скасовує твоєї творчої… Він просто довів усім, що людина, в першу чергу, має бути не лише в своїй сфері професіоналом, але й може бути в інших сферах. Так, так. І розумієш, приклад. І це тебе характеризує як людину, яка, ну, зараз я не можу робити це, я можу бути корисним тут. Гарний приклад. Все. І це для мене, от Саня, це цілеспрямованість. Добре, давай дивимось наступне фото. Це Вікторія Зубричук. Що за емоція? Ну, це просто, я не знаю, це буря. Буря в стакані. Вона просто настільки... У мене навіть... Ми робили селфі на премії музичній. І цей момент зафіксували на відео якийсь телеканал. І ми робимо це селфі, підбігає телеканал, і вона кричить: «Так, а ну, Сода, а ну, успокойся, фотографіруємося, що ти тут побіг до тієї телекамери?» І мені написали, що мені здається, що Тома Соду може вгамонити і заспокоїти тільки, і приструнити тільки Вікторія. От. І Вікторія – це отака сила, яка просто тебе підхоплює, і ти заряджаєшся. Тобто це батарейка. О. Добре. І наостанок я хочу запитати в тебе про зміни, які відбулися в тебе. Що в тобі безповоротно змінила війна? Принциповість. Мені довелося, ну,
Також, як і багато кому, обірвати стосунки з близькими і рідними людьми. Так, тому що ти обираєш сторону. Довелося обрати сторону. Ми вже наближалися до того, і там після 14-го року, і там я у 18-му, коли їздив по Пасну, я вже тоді мене це ну, назрівало. Ти про близьких людей, які на сході жили, я так розумію. Ні, про чи близьких про... людей, які жили і живуть на Росії, і так далі. Тобто, все одно тривали, ну, ми тримали якісь стосунки, так, і ну як ви, ну що ви, і так далі. А тут довелося просто обрати сторону і обрати. Обрати майбутнє, розумієш? І це, знаєш, як був Ice Bucket Challenge, якщо пам'ятаєш, така дурістика, коли ти обливаєшся холодною водою, і довелося облити себе водою і сказати «стоп, все, треба перезавантажитись». От, і обрати, що буде в твоєму житті далі. А як далі. Це відбулось? Почалась війна, і що, ти зв'язувався з ними, чи просто автоматично все? Без слів закінчилось. Я не зв'язувався, зі мною зв'язувалися. І оці, знаєш, такі, о Боже, ми за вас переживаємо, ви там... Ти думав, що це не щиро? Я не те, щоб думаю, що це... Можливо, це щиро. Але, ти знаєш, мені ця щирість зараз ну, до одного місця, умовно. Ну, це нічого не це драма, так, звісно, це, ну, можливо, несправедливо. Можливо, справедливо. Я не знаю, як... Ти вирішив для себе, що це стоп? Так, звісно, тому що я не можу... Ну, навіть мої батьки, вони мають, скажімо так, свій шлях, і їх вибір, там, можливо, підтримувати чи стосунки, чи не підтримувати, чи співчувати, чи не співчувати, і так далі. Але я для себе вирішив, що я обираю свою родину, моя родина тут, і вона ось така. Все, що залишилося за кордонами України, це не моя родина. І це чужі мені люди. Ну так склалося. І це їх вибір був. Ну, ось. І тому ось ці речі, вони на мене дуже сильно вплинули. І на самоусвідомлення, і на викорінення, знаєш, малоросства в собі. Тому що, ну, не будемо приховувати, всі ми потрапили під цей... потяг. Ти кажеш, викорінювання, це нам нав'язали це. Так, але ж ми все одно все в собі це проростили і дали цьому можливість відбутися. Не так? Всі. Да, не всі, але у мене є такий досвід, і мені складно от, було там, особливо в перші місяці, це усвідомити і прийняти, і зрозуміти. А вже потім я почав звертати увагу на деталі, які мені не кидалися в око. І я звернув увагу на те, якими були мої бабуся з дідусем, про що вони говорили, що вони думали, що би вони сказали про те, що зараз відбувається. І я зрозумів, що ну, просто от я попав під машину. І наостанок, коротко, як ти бачиш наш День перемоги? Як я уявляю так, його? Так. По дорозі в Крим. Клас, супер, на цьому і закінчимо. Я дуже дякую, дякую тобі за щире інтерв'ю. Не знаю. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, сьогодні моїм гостем був Том Сода, співак, автор пісень, продюсер. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наші YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно, до зустрічі за тиждень.